Доброго мирного дня вам. Знову легендарно буде. На вибір. Третій раз нам дають вже легендарно. На останній локації. Не сама гірша подія. Але в той же час було і набагато більше подій цікавіших. Років 3 тому назад. Вже рекорди якісь набиті космічні. Космічні. Вітні. А в малих яка буде локація? Третій рівень. Дуже погано. Третій рівень то жесть. Пакети у нас якісь закриті, відкриті. Локація в мене повинна бути прокачана вся. Прокачана. Спалив вчора 160Х. Шкода. А в мене легендарні залишились. Добре. Легендарними можна буде спробувати рекорд зробити. Ліцензія, яка не потрібна. Дають ліцензію, яка не потрібна зовсім. На рекорди 96. І 98. У мене узятий цей рекорд, але хз, як я його взяв взагалі. Елітні потрібно ловити. На четверті спробувати. Це там і в викликах будуть монстри. Так, зібралися всі монстри, які тільки можуть зібратися. Застосую 180. Три дуелі підряд виграти. Непогано вони так вимагають. Раніше не було 3 підряд. Було менше набагато. Перескочу.
94. Мені здавалось, не перебиваю суперника, а там вже перебивав на 10к, не дорахував якось. Фала, перші золоті медальки. Це тут потрібно ловити рекорд 100к, не менше, аби перебити цього суперника. Якісь рекорди такі малі на цій, рідкісні. Зовсім малі рекорди. Повинно вистачити. Золоті медальки не відпрацювали. Ще сильніший попадає. З цим потрібно тягати 17 зірок. Не менше. 98. Вистачить з тобою? Не вистачить. От халепа. І суперзаряди не відпрацьовують взагалі. Рекорд. Є рекорд. Але в суперника більше. Більші приманки. Рекорди. Оце я стрибнув вище своєї голови. Це ж треба було перебити. Великий улов закритий. Залишилось виклик закрити. Поєдинка 2 підряд виграти. І знову ж постає питання, для чого більшості ця подія, коли у всіх є легендарна ліцензія. А в кого немає легендарної ліцензії, так вони не дотягнуть до неї знову. До цієї легендарної ліцензії. З ким ми тягаємося цей раз? Мої вітання нашим кланам. В лігах так тяжко грати, нереально тяжко грати. Призи в лігах абсолютно нікчемні, але при цьому так тяжко грати. Зіркові
Щось змінили. Раніше тут такого не було. Не давали легендарну ліцензію. Не було такого. Тут, можливо, таке й було. А та зовсім подія інша. Ця недоподія з марками. Хто не задонатить в гру $1 мільярд, той нічого не отримає. Відволікся, не побачив, який там суперник був. $94, маловато. $95, не набагато більше. Якийсь надрекорд. Сонар не 100%. 13 зірок. От такий. Відносно мало сили у суперника, а такий сильний. Мальдіви до сих пір висять. Десь постійно цей суперник зустрічається. Постійно. У нього рідкісна буде прокачана 100%. Це квиток у нас був з цієї рідкісної, або що воно було? Мені такі рекорди не світять. І вудка 60% сонар. Що то за сонар такий? Рідкісна у суперника явно не 6-го рівня 100%. Знову мала сила і такий сильний суперник. Посилювачі на вітер викидаєш. Знову нереально виграти поєдинки.
Абсолютно нереально виграти поєдинки. Коли в нас подія просто на вибір, тоді не вимагають рівень приманки. А коли просто легендарна, повернення легендарної, тоді вимагають рівень в тій події. Вчора 80Х так відпрацьовував. Сьогодні 160Х набагато гірше відпрацьовує. Сезонною не стала ця локація. Не добавиться малим нічого там. Так, гадаю, квиток вигідно купувати. Отримати ліцензії, в кого немає ліцензії. Бенні, які в тебе там рекорди будуть? З цими поєдинками. Це ж потрібно так спаскудити гру навіть з поєдинками. Виграти 2 підряд поєдинка. Як наче на місяць на якийсь полетіти. Елітні там вимагають. Суперзаряд закінчується. Так швидко минув той суперзаряд. Вичекати трохи. Нехай ці монстрики перегризуться. І от наче суперник не дуже сильний. Але ж як так можна? Суперзаряд закінчився. Погаяти час просто. Один суперник сильніший за іншого. Зараз буде 100к ловити. А чому у нас ця легендарна така мала? Вона в нас була хто зна коли, і до сих пір 3-го рівня вона в мене. Локації 2, 3, 4, 5 тому назад. І такі кепські показники взагалі.
Третій рівень всього. З легкістю так перебивають. Знову хоча б елітно витягти. Без суперзаряду немає що робити в поєдинках взагалі. Перечекаю. Нехай покусають один одного топчики. Типи закінчилися. Золоті медальки попадають. По суті, подія повинна забиратися. Виклик тільки потрібно виграти, і подія забирається. Ну що це в тебе такі малі показники? Хтось грає сильніше за мене? Навіть і таке буває. Аж не віриться. Таке може бути. Посилювачі вилітають в повітря. Вже обігнав монстр. Здається, з тобою постійно в чемпіонатах. Постійно зустрічаюся. Один в один чемпіонат постійно з тобою. Хе виграєш. По-правильному перечекати другі виклики. І під другі виклики вже пробувати поєдинки грати. А зараз дарма посилювачі тільки палити. І наступні виклики пробувати виграти і економити посилювачі. Все одно виклики потрібно вигравати. То для чого? Всі сидять в засідці. Зараз на останніх секундах будуть перебивати один одного. І виклик потрібно тільки з легендарною виграти. З іншою не підходить, потрібна тільки легендарна.
Також дивися, як я себе буду поводити. Нормально так. Це у вас 4-й рівень або суперзаряд ви застосовуєте. Такі рекорди тягаєте. Одні й ті ж самі суперники постійно в поєдинках. Одні й ті ж самі. В тебе немає легендарної? Такого не може бути. З такого топчика немає легендарної. А рекордики якісь маловаті. Ну, зовсім маловаті в тебе. Абсолютний донат попадається. Підозрюю 84к плюс. Міфічно 85. Це надрекорди на цій локації. Це всі 15 зірок, скоріше за все. Яка там в тебе? Чому така мала? Давай, добивай. Давай ще більше. Давай. Чому зупинився? Давай, витрачай посилювач. Давай ще більше. Чому мала така? Зовсім мала. І рекорд малий. Загадкові ліцензії, такі малі показники. Зовсім малі. На що це ніхто не побіг мене обганяти? Утрималися? Утрималися від рекордів.
Хай буде так. Гадаю, останню забираю. Повинен забрати. Нічого хорошого, абсолютно нічого хорошого. 3,5. А в мене 3,5 немає. Хоча б буде для... Ну, є оливковий сом. Вони, як назло, дають на ту ліцензію, на яку в мене вже є така. Ні, щоб дати на цю ліцензію. Ну, нічого дивного, зовсім нічого дивного.